8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Російські окупанти застосували артилерію. Минулої доби зі 122-го калібру били по Широкиному на Приазов'ї. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом за добу 22 ворожих обстріли. На Луганщині, в районі Кримського, бойовики вели вогонь із важких мінометів. Українська розвідка повідомила про двох знищених найманців. США запровадили санкції проти 33 представників оборонної галузі Росії. Список опублікували в офіційній заяві речниці відомства «Гізерноєрт» на сайті американського Держдепартаменту. У перелік потрапили приватна військова компанія «Вагнер», підприємство Міноборони «Оборонлогістика» і комсомольський на Амурі авіаційний завод імені Гагаріна, а також іще 30 установ і прізвищ, пов'язаних із розслідувальним сектором Росії. Крім того, США запровадили санкції проти Китаю через те, що країна купувала військову техніку в Росії. Шестеро українців постраждали внаслідок ДТП у Росії. Про це повідомляють російські ЗМІ. Аварія сталася у Воронезькій області. За даними поліції, мікроавтобус врізався у пасажирський ПАЗ, бо його водій не впорався з кермуванням. Українців доправили до місцевої лікарні. Один із постраждалих зараз у тяжкому стані, двоє в реанімації. Стан трьох стабільний. Контрабанді в Україну несертифікованих лікарських засобів запобігли працівники СБУ. Нелегальні препарати у своєму багажі намагалися ввести українка та громадянин однієї з країн Південної Азії. Під час митного огляду в аеропорту Бориспіль оперативники знайшли у них понад 500 упаковок лікарських засобів, не зареєстрованих в Україні. За цінами чорного ринку, все це коштує близько 1,5 мільйона гривень. Канал збуту наркотиків перекрили одеські поліцейські, поширювали зілля місцеві жителі, продавали його в Одесі та інших містах. Під час обшуку ділків знайшли марихуану, пігулки екстазі, близько 1,5 кілограма метамфетаміну, а також велику суму грошей та 2 пістолети. Наразі правоохоронці з'ясовують, звідкіля взялися наркотики та хто ще причетний до цієї оборудки. На теперішній час задокументована діяльність групи осіб, які на протязі певного часу займалися збутом наркотичних засобів. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 «Збут наркотиків Кримінального кодексу України». Проводяться невідкладні слідчі дії. Відрізані від світу. У транспортній ізоляції опинився цілий мікрорайон у селі Руська Поляна під Черкасами. Майже 3 роки, хоч і з перебоями, населений пункт обслуговував черкаський перевізник. 4 дні тому у підприємця збіг термін договору і автобус просто не вийшов у рейс. Ось такі павільйони у Руській Поляні розташовані через кожні 500-600 метрів. Щоправда, функцію вони виконують радше схованки від дощу, аніж зупинки громадського транспорту. Останні 3 роки автобус тут ходив раз на годину-дві, а останній тиждень взагалі перестав їздити. 119-й маршрут їздив через всю Руську Поляну. Звідси на сусідню Геронимівку, а потім віз людей до Черкас. Точного графіку рейсів ніколи не було. Автобус люди ловили буквально на ходу. Цими вихідними у підприємця збіг термін договору. І тепер найближчий транспорт аж на трасі за 3 кілометри. Ганна у розпачі. Аби відвезти сина до садочка, тепер встає у досвіта. Як на руках? Пішком. Пораніше вставати, виходить. Хвилин 40 іти. Це так, якщо швидко. 40, бо ти більше. Обслуговувати Руську Поляну перевізник почав ще у 2015 році. За договором мав надавати 2 автобуси, які б курсували щогодини, розповідають місцеві. З центру села жителі хоч якось могли дістатися до траси і пересісти на інший транспорт. А от виїхати з околиць майже нереально. Самовільно поміняти перевізника за порушення графіка Руська Поляна не може, запевняють у сільраді. Договір на надання послуг з ним укладала Черкаська райадміністрація. Коли воно рішається, зі мною спілкується заступник голови адміністрації, а не надавач послуг, то ми ніколи не дійдемо якихось компромісів. Сільський голова запевняє, не раз скаржилися чиновникам на перевізника та жодної реакції. Щоб з'ясувати, чому затримували рейси, телефонуємо підприємцю. Ось за весь день жодного разу представник перевізника не взяла трубки. Обурені жителі Руської Поляни вже збирають підписи під зверненням до районної влади, щоб із цим підприємцем не укладати новий договір про перевезення. У районі просять людей бути поблажливими, мовляв, він і так працює у збиток.
Йому складно виконувати даний маршрут. У нього виходить малий пасажиропотік. Є питання по якості асфальтного покриття. Нового перевізника чиновники зможуть обрати лише на відкритому конкурсі, а це буде наприкінці жовтня. До того часу реадміністрація умовила старого перевізника продовжити возити людей. Попри збитковість маршруту, той вже погодився. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Продавати ідеї вчили школярів у Києві. Напередодні учні Малої академії наук презентували свої бізнес-розробки підприємцям. Показали коптер-конструктор, електронний циркуль, роторний вітродвигун і не тільки. Як усе це працює та чи зацікавило потенційних інвесторів? Дізнавалася Поліна Спасенко. Вони на ти зі штучним інтелектом і знають чимало про альтернативну енергетику. 10 команд учні Малої академії наук презентують свої стартапи представникам дорослого бізнесу. Зараз така атмосфера і такий ринок, що у дітей, навіть у дітей є можливість вийти на определений стартап, отримати фінансування. І мене пригласили для того, щоб я оцінив технологічну можливість реалізації проєкту, наскільки він може злетіти. Ця розробка злітає у прямому сенсі слова. Коптер-конструктор створив 10-класник Олександр Ромненський. Пристрій потрібен, щоб тестувати інші безпілотні апарати. Для спеціалістів безпілотної авіації, для людей, займаючихся авіамоделюванням на будь-якому рівні, любительському, професіональному, і для тих, хто займається тестуванням і проведенням научних дослідень в сфері безпілотної авіації. Це прототип вітрогенератора. Прилад може перетворювати механічну енергію вітру на електрику. Його можна використовувати возле скоростних трас, тобто машина буде создавати поток вітру, і він буде перемещати в електричество. Це перший державний бізнес-інкубатор. Тут молодих і перспективних навчають мислити як успішні підприємці. Ми їх налаштовували вже на роботу саме як стартапу, як бізнесу. Тобто вони не презентують наукову роботу на Олімпіаді, а вони презентують свій проект потенційному інвестору. Метою є навчити їх будувати власний бізнес. Маленький. Один проект, одне рішення. Продати або його, або всю компанію. Це в цьому ідея. Таким чином залишати інвестиції в країні. В першу чергу вони повинні навчитися шукати інвестора, вони повинні розуміти, як працюють з фондами. Переможців тут не обирали, а головний приз – це цінний досвід, що знадобиться для втілення проєктів, кажуть організатори. Цьогоріч всі учасники зможуть взяти участь у міжнародному форумі Innovation Market. Там винахідники і автори стартапів зустрінуться з представниками світового бізнесу і потенційними інвесторами з-за кордоном. Поліна Спасенко, Вячеслав Фролов, новини телеканал Інтер. ДТП на залізниці в Нідерландах. У місті Ос за 100 кілометрів від Амстердама під поїзд потрапив велосипед із 4 дітьми. Усі вони загинули. Двоє дорослих травмовані. За попередніми даними, хлопців перевозили так званим вантажним велосипедом. Великий дерев'яний ящик призначений для товарів. Проте в деяких сім'ях його використовують для транспортування дітей. 30 людей постраждали через падіння тиску на облавку індійського пасажирського літака. Тиск почав знижуватися незабаром після виліту з аеропорту Мумбаї. Пасажири стали масово скаржитися на біль у вухах та голові, а також на кровотечу з носа. Система викиду кисневих масок спрацювала автоматично. Як виявилося, екіпаж забув увімкнути пристрій, що регулює тиск у салоні. Літак мусив повернутися до Мумбаї. Клубне життя сягнуло нової глибини. У буквальному сенсі цього слова. В італійському місті Падуя влаштували вечірку під водою. Це місто обрали не випадково. Саме там розташований найглибший басейн у світі. Його глибина 40 метрів. На танцмайданчик найзапекліші клабери спускалися в кисневих шоломах, а для діджейського пульта та барної стійки облаштували скляні капсули. Усі гості були в захваті. Кажуть, на таких божевільних вечірках розважатися їм ще не доводилося. Це було неймовірно. Дійсно, таке відчуття, ніби я опинилася на іншій планеті. Там було багато пловців, вони робили різні красиві трюки. Це було дуже класно. 17-річна киянка Дарина Білодід перемогла на чемпіонаті світу з дзюдо в Азербайджані. У фінальному поєдинку українська спортсменка здолала суперницю з Японії. Виборовши перемогу, дівчина побила рекорд, стала наймолодшою чемпіонкою світу в цьому виді спорту. До того ж, вона перша українка, якій вдалося завоювати світове золото в жіночому дзюдо. Для 17-річної Дарини це був уже другий такий чемпіонат у її спортивній кар'єрі. Раніше вона вигравала європейську першість. Наразі все. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.